рівень освоєння субвенцій та дотаційних дотацій районним бюджетом. Протягом 5 місяців 2020 року до районного бюджету надійшло дотацій та субвенцій на суму 18 394 тисячі, з яких освоєно 91,4%. Рівень виконання раціональних цільових та комплексних програм у 2020 році на виконання 4 місцевих програм в районному бюджеті передбачено видатки у сумі 1 222 тисячі. Але в зв'язку з складними фінансовими умовами протягом звітного періоду профінансовано лише 34,5 тисячі гривень. Стан виконання районного бюджету. Доходи районного бюджету з урахуванням міжбюджетних трансферів за 5 місяців 2020 року забезпечено в сумі 25 928 тисяч.